Вже третій рік, як місцеві бюджети виконуються в умовах бюджетної децентралізації. Чи принесло це користь для органів місцевого самоврядування, розповів під час зустрічі з журналістами директор департаменту фінансів Закарпатської ОДА Петро Лазар. Розпочав із результатів виконання місцевих бюджетів за перший квартал поточного року. Порівняно до минулого року ми маємо кращу ситуацію. Краща ситуація саме в виконанні дохідної частини. Ми понад 44% зібрали більше коштів, як у минулому, до минулого року. Понад план цього року, який виконаний на 119%, ми зібрали більше 132 мільйони. З 345 місцевих бюджетів 311 мають право та можливість перерозподілу понадпланової дохідної частини на видатки, сума якої за підсумками перших трьох місяців становить близько 130 мільйонів гривень. Позитивна тенденція спостерігається у виплаті заробітних плат освітянам та медпрацівникам у районах. Якщо минулого року на Іршавський, Перечинський та Воловецький райони на ці потреби з обласного бюджету виділили додаткові 7 мільйонів гривень, то цього року місцевим бюджетам вдається самостійно врегулювати це питання. На сьогодні вдалося врегулювати питання щодо забезпечення фондом оплати праці самим районам. І до 1 липня проблем особливих у нас з виплатою заробітної плати і інших захищених статей по районах не буде. Одним із головних наповнювачів місцевих бюджетів, які поступаються тільки податку із доходів фізичних осіб, є акцизний збір. Доходи від нього за перший квартал були більші, ніж очікувалось, зазначає головний фінансист краю. При плані на січень-березень поточного року майже 92 мільйони, ми отримали 126 мільйонів 646 тисяч. До минулого року це відсотка складає 129,3, до плану цього року 137,8%. Не оминули на брифінгу і питання так званого митного експерименту, який цього року поширений на всій території України. Згідно з даними Департаменту фінансів, в минулому році область могла б отримати від нього близько 155 мільйонів гривень.